Європейський центр логістики та розвитку ALS у Закрочимі – це один із найсучасніших складів у Європі, побудованих для автомотів «Автермаркет». Загальна площа логістичного центру становить 45 тисяч квадратних метрів, який складається з 4 приміщень. Найбільше з них, площею 30 тисяч квадратних метрів, використовуються для розміщення товару, який не потребує спеціальних умов зберігання. Три додаткові зали, кожна з яких площею 5 тисяч квадратних метрів, призначені для зберігання легкозаймистих товарів, автошин та дисків. Вантажівки, що прибувають, направляються диспетчером до одних із 32 рамп. За допомогою навантажувача товар з причепа транспортують до зони доставки, повернень або безпосередньо до місць зберігання. Тут відбувається сортування поставок дрібних товарів від виробників. Після відсортування до відповідного контейнера товар за допомогою конвеєра переміщується до місць складування. Це місце, куди надходять повернення з польських та закордонних філій. Оператор контролює якість та цілісність товарів, перевіряє їх на наявність будь-яких ознак використання. Весь процес реєструється камерами, розташованими над робочими місцями. Вся інформація про продукт представлена на екрані. Перевірені вироби транспортуються конвеєром до зони зберігання. Вироби зберігаються на багаторівневій стелажній конструкції площею 14 тисяч квадратних метрів на кожному поверсі. Логістичний центр дуже добре оснащений системою протипожежної безпеки, яка спрацьовує при найменших загрозах. Тут транспортується контейнер з товаром. Працівник бере контейнер і сканер вказує місце, куди відкласти товар. Сканування попередньо визначеної полиці та підтвердження покладеної кількості товару завершує процес приходування товару. Замовлення товарів відображається на сканерах. Завдяки групуванню один працівник може одночасно збирати товари для багатьох клієнтів. Замовлений товар потрапляє до контейнера, а потім на конвеєр. Негабаритні товари збираються безпосередньо на палети та транспортуються в зону відправки. Сюди надходить контейнер з товарами, зібраними зі стелажів. Працівник сканує виріб і кладе його на конвеєрну стрічку. Сортувальні стрічки рухаються зі швидкістю 1,5 метри на секунду. Продуктивність сортувальної машини становить 30 тисяч одиниць за годину, 500 тисяч за день. Одночасно можна сортувати товари для 720 клієнтів. В той момент, коли товар по стрічці наближається до місця призначення вказаного клієнта, рухомий ремінь переміщує товар у жолоб. Цей склад зберігає понад 250 тисяч асортиментних одиниць товару різного розміру. На сортувальній машині може бути оброблено приблизно 70% товару. Вона дозволяє сортувати товари масою від 50 грамів до 6 кілограмів. Спочатку товари переміщаються до окремих комірок. Коли до відповідної комірки потрапляє весь відібраний товар, клапан відкривається і запчастини випадають до нижньої частини сортувальної машини. Починаючи з цього етапу, товари переміщуються на пакування. Спеціальна конструкція сортувального механізму забезпечує обережне та безпечне сортування товарів різної ваги. Картонні коробки та контейнери, які автоматично закриваються, отримують етикетку з адресою клієнта. Упаковка товару переміщається до сортувальної машини через контрольні ваги. Сортувальна доріжка розподіляє пакунки для окремих філій або маршрутів доставки.
Протягом однієї години вона може сортувати до 2,5 тисяч пакунків, розподіляючи їх на 50 маршрутів або філій. Довжина сортувальної доріжки – 140 метрів. Кожен із 50 жолобів довжиною 12 метрів обладнаний ролами, які уповільнюють товар, щоб його не пошкодити. Усі жолоби закінчуються кульковими столиками, що полегшує розміщення контейнерів на палеті для відправки. Палети з контейнерами транспортуються до відповідних воріт, де завантажуються на вантажівки. На цьому етапі шлях товару всередині складу закінчений. Кожного дня з цього складу відправляється 250 тисяч товарів до філій, автосервісів та кінцевого клієнта.